Дякуємо за пропозиції нової пошти. Ми сіли і детально проаналізували, що нам потрібно. Перш за все було акцент поставлено на закупівлю інтелектуальних апаратів ШВЛ. Це тобто не лікар вибирає там параметри, апарат сам робить все за лікаря, тобто визначає кількість подачі кисню, моніторинг і таке інше. Тобто ці апарати є сьогодні, і вони сьогодні постановлені. Ну, як приклад вам можу привести, що ці апарати стоять в таких клініках, як інститути серця і таке інше. Тобто це ми дякуємо за це, і все-таки, незважаючи ці нові пропозиції, вони цього варті, це високоякісний, точний апарат. На сьогодні ми дуже довго дискутуємо з спеціалістами. Ми бачили, і вчора Олег Васильович, дякую, що вперше відвідав такий заклад, незважаючи, який він є, але він відвідав, він подивився те, що є, і приймає це відповідне рішення.